Мережу освітніх закладів Меджибіської громади за півроку планують почати оптимізовувати. Тобто деякі з них мають закривати та возити учнів в опорні школи. Батьки учнів Меджибіського ліцею проти закриття навчального закладу. Ми просто у батьки хочемо, щоб поставили Меджибіську, наш ліцей, в спокою. І для того ми збираємося, щоб відвоювати нашу школу. Мама учениці Наталія Городецька показує підписи батьків, готових відстоювати ліцей. Більшість батьків підписалося, хто мав вільну хвилину, підходив, підписувався. Жінка каже, її донька хоче вчитися в Меджибожі. Вона сказала, що я не буду ходити до школи, якщо мене переведу там в другу школу. У ліцеї та його філіях 336 учнів, у власне ліцеї – 240. Старша та молодші школи в різних корпусах. У класах в середньому 20 учнів. В ліцеї є укриття з інтернетом, водою, вбиральнями, розповідає виконувачка обов'язків директора Інна Ястремська. Є все обладнане, є все. Вогнегасники теж присутні. Якщо зимно, холодно, є також ковдри для того, щоб діти могли вкритися. Бабуся двох учнів Надія Цисар каже, її онуки хочуть закінчити школу, в якій навчалися з першого класу. І сьогодні, щоб наших дітей опять перевели в якусь школу, і опять вони привикали. Ну, почекайте, я согласна, якщо була б така нужда. Нужди немає. Дітям вистачає місця. Начальниця відділу освіти громади Катерина Глядченко розповідає, в громаді 5 освітніх закладів, в яких навчається 724 дитини, що понад удвічі менше від проектних потужностей шкіл та ліцеїв. 56 мільйонів – це майже 60 з чимось відсотків іде на забезпечення освітніх потреб. При тому всьому, що загальний бюджет громади 80 мільйонів. Зараз політика держави іде на те, щоб створювати опорні заклади, тому що на них виділяються кошти. За її словами, Меджибіський ліцей був опорним закладом та змінилися вимоги до старшої школи, де має бути дві паралелі класів. Тому заклади мають укрупнювати. Батьки меджибіських учнів наполягають, щоб цей ліцей залишився опорним. Всі одноголосно за те, щоб іменно це ми говоримо, щоб центральна школа, якби основна, була в Меджибожі. Ну тут, якщо 240 дітей, саме більше чисельність школа, і зробити це просто якусь тісняву. Дана йдеться скільки автобусів, щоб на 8:30 вчасно привезти їх на уроки. От скажіть, я не бачу цьому ніякої логіки. На громадські слухання приїхали вчителі й батьки інших освітніх закладів громади. Кожен відстоював свою школу чи садок. Ми все зробимо для того, щоб наш заклад функціонував. І ми навіть не розглядаємо іншого питання. Сьогодні йде війна, сьогодні дуже багато шкіл розбомблених. І ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра. І куди приїдуть ці діти? Депутат селищної ради Петро Леськів каже, депутати на сесії у вересні підтримали оптимізацію освітньої мережі. Із його слів, оптимізація не торкнеться молодшої школи та розпочнеться не раніше 27-го року. Та каже, коли батьки Меджибожа настільки рішуче налаштовані відстоювати ліцей, їхню думку мають врахувати. Звичайно, думка громадськості – це в першу чергу. Саме важливіше – це є люди. Складний вузол, повірте, розв'язати його надзвичайно складно. Чого я пішов до людей? Якби в мене було рішення на поверхні, я б його довів просто і все. На цих зборах вирішили звернутися до служби оцінювання якості освіти. Прив'язатися до рекомендацій щодо обрання закладу освіти, який він має бути, по санітарних нормах, відповідно до тих чи інших критеріїв якості освіти, такі загальні підстави для обрання того чи іншого закладу. Ми будемо звертатися письмово, я думаю, на наступному тижні. А наступна зустріч із педагогами та батьками, каже голова, відбудеться в кінці квітня. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.